доброго дня. Я начальник ювенальної превенції Черкаської області, майор поліції Суденко Юлія Анатоліївна. Тема сьогодні нашої прес-конференції – це взаємодія між національною поліцією та ПАТ «Київстар». У 2017 році між Національною поліцією України та ПАТ «Київстаром» було підписано спільний меморандум про співпрацю, який включає в себе проєкт пошуку дітей. 31 серпня поточного року даний проєкт почав працювати і на Черкащині. Хочу зазначити, що за останні декілька років в нас спостерігається збільшення кількості безвісно зниклих дітей. У поточному році до підрозділів Національної поліції надійшло 258 повідомлень про безвісно зниклих дітей. Як працює взагалі даний проєкт? Після надходження до органу поліції повідомлення про факт безвісти зниклих дітей, працівники поліції під час виїзду за місцем проживання неповнолітньої дитини відбирають у батьків або законних представників згоду на розголошення даних дитини. «Київстар», представник «Київстара» отримує коротку інформацію і надсилає такі короткі повідомлення всім абонентам «Київстар», які знаходяться в найближчому радіусі. 30 серпня між Національною поліцією та «Київстар» був підписаний меморандум про співпрацю, у рамках якого проєкт запускався саме пілотно. І через 6 місяців ми подивилися, що проєкт він працює, він показав свою ефективність, і ми вирішили продовжувати послугу і масштабувати її саме на всю Україну. За цей час, за майже рік роботи послуги, ми провели понад 60 смс-розсилок по всій Україні, саме на запит Національної поліції. Дякувати Богу, всіх дітей Національна поліція знайшла, і ми вважаємо, що це досить гарний показник саме для цього. Отже, яким чином працює саме послуга? Дійсно, ми отримуємо запит від Національної поліції. Ми досить швидко намагаємося його обробити, і таким чином після запиту Національної поліції до «Київстар» розіслати смс-повідомлення максимум протягом однієї години. І відповідно, якщо абонент бачив цю дитину, чи можливо хтось її бачив, тому що отримують, в принципі, невелика кількість абонентів смс-повідомлення, але отримують. Він може телефонувати до Національної поліції і таким чином, можливо, саме завдяки цьому абонентові і буде знайдена така дитинка саме.